день, чистовані русини! В ефірі аналітична програма «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже всім русинам і русинкам. У прошлій програмі говорили ми за Чеську академію 19-го года. Це можна назвати чорним міфом і позором для тої Чеської академії, котра нігде не займалася історією і сущністю русинського язика, а обозвала його українським. Пак наш русинський язик не моложий ге чеський, ба це не оклеветали його в угоду планам Масарика. Коли вспоминаємо про цитату і рішення цієї про австрійську, тоді ще Чеської академії наук, мистецтв, то ми думаємо, що вона вийшла в історію з цим виразом як «уви, далека від науки», бо люба академія дуже сокотить свій імідж, коли робить якісь наукові виводи. Інтересно, ми б низько напомнили не Масарикові покійному, но й днішнім чехам, отот примір, як ви повіли, що русинський язик не моложе чеського. І ми приводимо нині архівні документи. Наприклад, читаємо у чеського хроніста Делиміла такі слова. Це главний чеський хроніст, такий як у нас наш летописець Нестор. Мефодій, русин, крестив первого чеського князя Борживоя і його жону Людмилу і служив першу омшу, то є літургію, на слав'яно-руському язикові. Воспоминається Мефодій Русин. Ми все казали, чому хроніст чеський назвав апостола Мефодія, брата Кирила, русином. Мы думаем, что братья так владели русинским языком, что в контакте и с чехами, с чешским народом запомнилося в народі, що Мефодій наш, русин, хоча він був полугрек, полуслав'янин. І другий документ от того же хроніста чеського Далиміла. Папа Римський, пише він, Йоганн, в 11 віці согласився відкрити перву латинську, тобто римокатолицьку, єпархію в Празі. З яким условієм, пише він, бо не було більше чути язика русинського, болгарського чи якогось другого слав'янського. Якщо б чехи і покійний Масарик знали, як писав хроніст, нігде б ні академія чеська не путала язик русинський, такий же древній, як і чеський, із язиком більш молодшим малоруським і тим більше пізнішим молодим язиком, який вийшли із нього. І так, чеська академія дійсно створила міф, як ви кажете, чорний міф, тому що обговорити другий народ, не маючи на то спеціальні розслідування, це велика ганьба. Правда, чехи недалеко наробили більше біди, як совєтські академії. Лем попали русини в состав Совєтського Союзу, нараз пропали русини, пропали русинські школи, попалили русинські книжки, забрали фізично русинські школи, перетворили їх на українські. Дальше завели документацію на українській мові, і в радянське время у нас не було много руського язика. Українська мова була домінуюча в Закарпаттю, но Українська академія донині, як совєтська, так і нині не знає ні про русинов, і про русинський язик. Тобто недалеко утікли нинішні академії від міфів чорних Чеської академії 1919 року. До речі, недавно у нас президент Чехії Земан пригласив русинську делегацію. Ми там говорили просто про юбілей Першої республіки, про те, що як створилася держава Чехословакія, як русини оказалися в тій державі
державотворчим народом, як, до речі, державотворчий народ русини і в созданні України. Там ніяких не було розговорів про сепаратизм, про другое. Хоча українські академіки понаписували, що от там були русини, щось там просили. Но коли ми говорили, що найби Чехи і чеський президент не забув, що третім народом, який формував Першу республіку, були русини, то один із клерків президента повів, а ми не можемо то казати, бо то було б вмішательство у внутрішні діла України. Ми улибнулися всі, як гості, не могли ми покритикувати того клерка. Но і в настояще время у Чехах є депутати парламенту, організувалися на підтримку Тибета. А Тибет хоче відділитися від Китаю. Тобто депутати чеського парламенту, дай по всьому Чехії виставили тибетські прапори, поддержують тибетців, а ведь вони требують сепаратизму. І Чехія вмішалася в китайські діла, на нашу думку, а Китай більш серйозний опонент чехам, чим Україна. І ми зрозуміли, як недалекоглядно тот клер казав, напомнити, що 10 діли русини в Україні є вмішательство. Ні. Якщо йде річ про права людини, то тепер существує Рада Європи, в котрій всі народи, всі держави сходяться в місті і говорять про права людини. І права людини не відносяться лише до державного народу, як прикажуть голосно титульного, а й до всіх народів, які включаються або проживають на тих землях. І так пішла в історію із великим позором ота перша ступінь, або перше рішення тої чеської академії, коли вони оклеветали русинов, народ, який свободно вийшов в состав Першої Чехословацької республіки. Є така думка, що чехи насилу забрали нас. Ні. Напоминаю всім, що рішення Ужгородської Руської Центральної Ради, котра прийняла представителів всіх русинських рад, було прийнято рішення свободно вийти в состав новообразованої Чехословакії на правах найширшої автономії, схоснувавши, використавши своє право на самоопределення. Замітьте, маса низь народів, наприклад, Придністров'я, наприклад, там десь Росія підтримує Южну Осетію. Чому світ не признає такі відділення? Бо ті народи, но от за ними не числиться право на самоопределення. За нами, русинами, це право донині числиться, бо це право не може добрати. Лемки би русини забралися всі, та повіриш, не хочемо таким правом володати, що невозможно. Лише тоді можуть говорити, що русинів не є. А до того часу, доки на території Закарпаття не лише 10 тисяч, котрих нібито там вписали, а й навіть якщо було б 1000 русинов, вони мають право определяти самі свою судьбу і свого края. І так, хоча, як споминаємо, цю тематику родив нам один виходець із нашого краю, депутат Верховної Ради, що, мов, русинів не є, ми вже в якомусь мірі йому благодарні в тому, що він якби задів, дав нам тематику. Ми тепер порозуміли, нічого нам тепер уже мовчати. Говори зася, казали наші предки, говори зася, які ти маєш права, що у тебе за проблема. Не оби од наших русинов виступали якісь другі народи, а Чеська академія, або Українська академія, або Руська академія. Ми маємо свій народ, свій язик, свої академії, свої школи, свої рішення, котрих кажемо, русини – народ, який донині є з правом на самоопределення, котрий мудро і в 91-му році прийняв участь 1 децембра у референдумі і підтримав створення раніше не существувавшої ніколи, повторюся цю фразу,
рані ніколи де юре не существувавшої держави України, ми поддержали створення тої держави, будучи тепер народом державотворчим, і приймаємо державну мову як українську, але ви удивляємося, чому Київ не хоче признати регіональним язик русинський. А ведь пережий закон про язики в державі вже визнав русинський язик регіональним. А оскільки Конституція України не дозволяє слідуючі закони приймати, котрі б звужували попередні надані права, то, що би не рішив суд Конституційний, очевидно, що й новий закон пішов у протиріччя з Конституцією. Бо до сих пір русинський язик у Закарпаттю – язик регіональний, бо на ньому всі говорять, як наші ромо-цигани, мадяри, румуни, словаки, чехи, поляків маємо, правда, менше, руські, да й українці етнічні навчилися по-нашому говорити. І язиком нашим русинським є язик як національної меншини. Два має статуси – язик національної меншини і язик регіональний. І наконець, часто проголошується, що у нас у 14 березня 1939 року була проголошена Карпатська Україна, на котрій нібито був проголошений язик державний українська мова. По-перше, мало хто говорить, що формат Карпатської України був дороблений, доправлений, придуманий у Америці, у Гарварді. Це, на мою думку, гарвардський проект, в котрому лише воспоминаннями написали, як ото було, як се приймала Карпатська Україна. То, що це 14 марта 1939 року була спроба Карпатської Січі захватити державну власть, но русини і чеська армія отот переворот заглушили, 3000, а може до 3000 нелегалів із польської Галичини були арестовані. Даже ціла Карпатська Січ була, все керівництво було поддано, взяти були під арест. І тому 15 марта, по всім нашим даним, могла бути попитка создати Сойм Подкарпатської Руси, який нібито мав проголосити Карпатську Україну, но не газета «Нова Свобода» не дала про то сообщення. Ну і не є до сих пор оригінала документів. Фільми, котрі крутилися ніби там на тій Карпатській Україні, співають «Ще не мерла Україна», люди, які переводом займаються, прочитують на тих словах, там співають «Подкарпатські русини, оставте глибокий сон». Тобто, от фільм не є ідентичним. А раз так, то ми і кажемо, дайте нам все-таки сказати, що 15 березня не вдалося створити ту державу, бо якщо б дійсно Карпатська Україна була законно проголошена і була б визнана в світі, і вступила б ото рішення в силу, то, оскільки ота Карпатська Україна нібито прийняла синьо-жовтий прапор державний і гімн «Ще не вмерла Україна», то була б дуже велика проблема сьогодні, у 91-му році, творити незалежну Україну, бо вона б не сміла брати і чужий прапор, і чужий гімн, уже визнаний в Карпатській Україні. В зв'язку з тим, що то юридичної сили Карпатська Україна ніколи не мала, про то добре розуміли і Августин Волошин, ніколи не представлявся президентом, а лише прем'єр-міністром. Ото розумів добре Сталін, котрий прийшов та свій міф придумав «Закарпатська Україна». А потім видів, що оба міфи і Карпатської, і Закарпатської не підходять, придумав міжнародний договор 29 июня 1945 року, по котрому Чехія і СССР договорилися, що Подкарпатська Русь відходить у состав Совєтського Союзу і приєднується до
Української Радянської Соціалістичної Республіки. І так, починали ми із академії, а завершуємо тим, що до низька ми обладаємо правом на самоопределення. Но будучи громадянами України, ніколи ми не ставили собі за якусь мету якісь робити відділення, якийсь сепаратизм. Це все нам ліпили або наші недруги, або чим займають спецслужби. Ми на нинішній день обладаємо доказами, що ні один із русинів не робив такі заяви, а це означає, що ми настоящі громадяни України, но ті, котрі добре пам'ятають своє право на самоопределення, і рано чи пізно це право буде або реалізовано у форматі теперішньої Конституції, або у форматі якоїсь другої, но ми пам'ятаємо, що всю державу Україну ми творили, і так нам хоче, щоб вона це добре пам'ятала. А раз так, то і кажемо і всім нашим русинам, історію свою треба добре пам'ятати, бо лише так можемо статися тим народом, яким держимо останні 1150 років. На цьому аналітична програма «Недосказаної» завершена. Пишіть нам, що ще обстало недосказаною. Будьте здорові! З Богом святим!